7.15. В ефірі «Факти» про головне на цю мить. Доброго ранку. Втрати на фронті під час обстрілів у зоні Авдіївки. Загинув боєць механізованого батальйону. Ще один воїн дістав поранення. Загалом протягом минулої доби ворог 7 разів порушив режим припинення вогню. Найчастіше бойовики обстрілювали позиції поблизу Водяного, Ужівки, Широкиного та Авдіївки. Гатили зі зброї, що заборонена мінськими угодами, з мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів. На кожен ворожий постріл українські вояки дали гідну відсіч. Втрати противника уточнюють. Почали застосовувати касетні снаряди, це які в повітрі рвуться, болванка летить далі, а вже взривчаті речовини падають на землю. От, потім 122 міномети. Для перезавантаження всієї влади в Україні команда Володимира Зеленського розглядає можливість дострокових виборів на усіх рівнях. Про це заявив представник президента у Верховній Раді Василь Стефанчук у студії програми «Свобода слова». За його словами, головне завдання, з яким йшов президент – змінити докорінно систему влади у державі. Вибори – найкращий і дієвий інструмент для цього, заявив Стефанчук. Володимир Зеленський йшов з чітким розумінням того, що нас не інтересує питання змін облич в діючій системі влади. Тому що якщо ти огірок откинеш в бочку з прокисшим огірками, він стане прокисшим огірком. І тому в першу чергу, на що ми готові витратити свій час і заручившись своєю репутацією, це якраз докорінна зміна системи влади в державі. Україна побила усі рекорди за кількістю тих, хто захворів на кір. Підбили підсумки за минулий рік. За даними ЮНІСЕФ, хвороба вклала на ліжка понад 55 тисяч людей. 18 померли. Такий спалах, тому що багато років наші громадяни ігнорували вакцинацію. Щоправда, тепер, за статистикою, щеплення від кору мають понад 90% українських малюків. Президент змінить 12 українських послів у різних містах світу. Про це повідомили в офісі Володимира Зеленського. Напередодні глава держави анонсував оновлення дипломатичного корпусу. Зокрема, кадрові зміни стосуватимуться посла України у США, який невдовзі має повернутися із відрядження із Вашингтона. Представники президента наголосили, на зміну звільненим дипломатам уже шукають нових кандидатів. На півночі Італії зловили неонацистів, серед яких є ті, хто воював на боці проросійських бойовиків на Донбасі. Поліція конфіскувала також 26 одиниць вогнепальної зброї, понад 800 куль, а також ракету класу «Повітря-повітря». Зброя була переважно з Австрії, Німеччини і США. Також вилучили речі із нацистською символікою. Серед затриманих – працівник митниці, який раніше балотувався до парламенту. Російські товари не у фаворі. Кабмін на 2 роки продовжив ембарго. Це зробили у відповіді на аналогічні дії Кремля. З Росії не можна завозити вагони, легковики до кінця року. Ембарго поширюється на сировину для виготовлення цементу і сам цемент, а також на добрива і корми для тварин, продукцію ветеринарної медицини, сірники, фанеру і товари легкої промисловості. Україна купує за кордоном більше, ніж продає. Суми вражають. Імпорт за перші півроку на понад 2,5 мільярди доларів перевищує експорт. І ця тенденція зростає. Для економіки це не надто добре, адже що більше ми продаємо за кордон, то більше валюти заходить і тим міцніша гривня. Щоправда, експерти порахували, ми все ж нарощуємо експорт. Порівняно із першим півріччям минулого року на понад 7%. Традиційно Україна продає багато зерна. Ми побили минулорічний рекорд, відвантаживши понад 50 мільйонів тонн збіжжя. Щось пішло не так. Відео кумедного порятунку російського джипа «Нива», що засіла на бездоріжжі, зняли очевидці. Витягати авто підігнали трактор, однак завдання для нього виявилося заважким. Прив'язаний тросом велетень перекинувся сам. Хто рятував обидві машини після цього – не повідомляють.